Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Понад 60 людей на цю годину змінили місце голосування на парламентських виборах у Тернополі, повідомила начальник відділу ведення державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. За її словами, в області від середини травня місце для голосування змінили понад 1200 осіб. Сьогодні 15 липня. Чому тут голосую в Тернополі? Тому що допомагаю своєму другу на виборах. Вийшло реєструватися останній день, бо купа справ, я ж кажу, працюємо зараз на виборах. Кожного дня якісь на завдання, зустрічі з виборцями, тому так от згадали останній момент, тому прийшли сьогодні. Тільки що прийшли, буквально відразу сіли, почали писати заяву, 5 хвилин. Просто паспорт, пишеш заяву і через 5 хвилин повідомляють, коли маєш забрати заяву. Це посвідчення, в якому вказано, куди людина змінила місце свого голосування. І людина з цим посвідченням, з паспортом для свого, там пише вулиця, куди вона має йти, вона підходить на дільницю і голосує вже. Ближче до 15 липня збільшується кількість виборців, які міняють місце голосування. Зараз, на відміну від президентських виборів, люди міняють місце голосування в зв'язку з відпочинком, відрядженнями, так як весною міняли місце голосування в зв'язку з навчанням, роботою і іншими такими більш, скажімо так, робочими питаннями. Змінити місце голосування в Тернопільській раді сьогодні можна буде до 17 години 15 хвилин. Напередодні другого туру президентських виборів, які відбулися 21 квітня цього року, в Тернополі тимчасово місце голосування змінили 1600 осіб, каже Ірина Бурда. І нагадаю, позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Адвокат засудженого нацгвардійця Віталія Марківа Рафаелле де ла Валле подаватиме апеляцію. Про це сьогодні повідомив голова Християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький. За його словами, апеляцію подаватимуть до суду в Мілані. Це відбудеться за 90 днів. За такий час мають опублікувати мотиваційну частину рішення, яке прийняв суд присяжних в італійській Павії. Це відбулося в п'ятницю, 12 липня. Марківа звинуватили у причетності до загибелі італійського журналіста Андреа Рокеллі під Слов'янськом у 2014 році і засудили до 24 років ув'язнення. Віталій Марків родом із Тернопільщини, народився 16 серпня 1989 року у Хоросткові. У 2003-му разом із матір'ю і сестрою переїхав до Італії, де закінчив технічний коледж, отримав громадянство Італії. В Україну повернувся в грудні 2013-го під час Євромайдану, тоді в Києві був членом самооборони. З початком російсько-української війни став добровольцем у Нацгвардії України, далі підписав контракт, був заступником командира взводу батальйону, брав участь у боях під Слов'янськом навесні 2014 року. Друга хвиля англомовного табору для підлітків стартувала сьогодні в Тернополі. Діти віком від 14 до 16 років вивчають розмовну англійську з волонтерами з Єгипту, Алжиру, Туреччини і Португалії, повідомив співорганізатор табору Юрій Королишин. За його словами, заняття безкоштовні, вони тривають з 10:30 до 15:30 по буднях. Ми у молодіжному центрі Тернополя. У ці хвилини тут триває молодіжний SDG-кемп, тобто англомовний табір для дітей. 20 дітей спілкуються з 4 волонтерами, розповідають про свої культури та країни. Колись Україна не була Україною. Це була Київська Русь, дуже великою країною, багато часу назад. Португалія – це не дуже хороша країна зараз, але вона була великою країною до того, як я народився. Але це не має значення. Хто знає, що це за країни? Це країни, які розмовляють португальською. До 1974-го вони були колоніями Португалії. Це волонтерство. Це те, чим я хочу займатися. Я думаю, це важливо – навчати дітей. Я переконаний, що я можу навчити. Я цього вчився. В мене це виходить, на відміну від інших людей, які не мають вчительських якостей і навичок. Владислав Суровий розповів, як дізнався про цей англомовний табір. Я дуже люблю вивчати англійську мову. Коли в Тернополі проводяться проекти з носіями мови або волонтерами, я зразу ж записуюсь на оці проекти, приймаю в них участь. Одного дня я гортав стрічку в Інстаграмі, я був підписаний на сторінку молодіжного центру і побачив цю подію і вирішив прийняти їй участь. Для розминки волонтер з Єгипту Ішам Мусад запропонував учасникам табору потанцювати.
Вікторії Доценко 14. Вона навчається у Тернопільській класичній гімназії. Я вважаю, що англійська потрібна всім. Це така мова, якою ти можеш спілкуватись у різних країнах. Ну, не знаю, це так більше для свого розвитку. Керівник молодіжного центру Тернополя Юрій Королишин розповів про табір. Такий табір відбувається вперше. Це наш такий пілотний проект. Як ми запустили, вже наразі вже є друга хвиля, проте все ж таки цей табір такий відбувається вперше. Як саме відбувається організація, табір триває протягом 2 тижнів. Тобто діти будуть ходити в будні дні. Це такий денний табір суто на базі молодіжного центру. До нас зараз приїхали іноземні волонтери від Айсику, і ми скооперували з ними і вирішили зробити такий табір. Наразі з нами працюють 4 волонтери з таких країн, як Португалія, Туреччина та Алжир та Єгипет. Вони всі разом працюють над цим табором. Взагалі вся суть табору пов'язана з цілями сталого розвитку. Діана Ярошенко, Василь Панчук, новини. За словами Юрія Королишина, до табору записалося 25 дітей, додатково зареєструватися можуть ще 5. Перша хвиля табору тривала з 1 по 12 липня. Мета табору – популяризація глобальних цілей, тобто гендерної рівності, захисту екології, освіти, здорового способу життя. Молодіжний центр Тернополя був заснований у 2017 році. Це платформа, що реалізує тренінги і міжнародні проекти із саморозвитку. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби буде хмарно. З проясненнями можливі короткочасні дощі, подекуди із грозами. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня від 18 до 21 градуса тепла. Ввечері температура повітря знизиться до 15-17 градусів тепла. І вночі позначки термометрів покажуть від 10 до 12 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. На цьому у мене все. Більше новин дивіться вже в інформаційному випуску о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці, також наші інформаційні випуски переглядайте на YouTube-каналі. Залишайтеся із нами.